У цій виставковій залі разом співіснують красуні та чудовиська. З красунь – метелики, агами водяні, черепаха зірчаста, 15-кілограмовий кролик. З, так би мовити, чудовиськ, небезпечних тварин, 20 видів павуків, екзотичні таргани, варан капський, змії, одна з найнутруйніших жаб – жаба ага. Виставка контактна, тому деяких безпечних тварин можна взяти до рук. З них агама водяна з хвостом завдовжки аж 70 сантиметрів. Агами ведуть напівводний спосіб життя. В основному вони на гілках сидять поблизу з водоймами. Також вони можуть бігати по воді й затримувати дихання від 20 до 30 хвилин під водою. Харчуються великими комахами, і на 20% в їхній раціон входить трав'яна їжа. Є тварини, яких навіть важко побачити через їхнє маскувальне забарвлення. З-поміж усіх тварин, представлених на виставці, особливо мою увагу привернув паличник індійський. Адже отак серед купи гілля одразу й не зрозумієш, хто там захований. Довжина його тіла досягає до 9 сантиметрів, а ось довжина його побратима індонезійського досягає 35 сантиметрів. Харчуються вони переважно листями ожини, малини та шипшини. На виставці є незвичний експонат – майже неушкоджений панцир із зубами й очима, який залишив по собі павук після линяння. У мене в руці старий панцир павука, ось оцього. Зараз у нього є хитиновий панцир. Він тільки позавчора скинув його. Вік павука визначається не роками, а кількістю линянь. Самки живуть 25-30 років, а самці – 3-4 роки. Це якраз і пов'язано з линянням. Виставка триватиме до 15 квітня. Хвостаті та вухаті чекатимуть на вас. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.